Друзі, добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма «Кольорові сни». У студії ведучі Людмила Іванівна та я, дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, ми з Оленкою почитаємо вам казочку за Михаїлом Пришвіном. А називається казочка «Їжак». Отож, слухайте. Одного разу йшов господар лісу та й побачив їжачка. Взяв палицю та за допомогою неї їжачка скотив у капелюх. Приніс його додому, поставив посеред кімнати, а сам заховався. Їжачок розгорнувся, обдивився навколо, походив туди-сюди і нарешті знайшов собі місце під ліжком. Там заспокоївся і затих. Коли стемніло, господар засвітив лампу. Їжачок, мабуть, подумав, що то місяць зійшов у лісі і вийшов з-під ліжка і почав бігати по кімнаті. Господар прочитав газету, потім ліг на ліжко і хотів заснути. Аж раптом, малята, почув шурхіт. В кімнаті знову засвітив лампу. Їжак миттєво зник під ліжком, а газета вже лежала не біля столу, а посеред кімнати. Він знову ліг на ліжко та й лежить. Аж тут їжачок вибіг з-під ліжка і миттю до газети, примудрився зачепити її край і потягнув під ліжко. Малята, газета нашому їжачкові нагадувала сухе листя. І він його тягнув під ліжко, щоб змайструвати собі кубло. Закінчивши важливу справу, він вийшов із своєї хатинки і зупинився біля ліжка. «Чого тобі ще треба?» – спитав господар. «Їжачок не злякався». «Пити хочеш?» – взяв тарілку господар, налив туди води, поставив на підлогу та й каже: «Пий!» Їжачок рушив до тарілки і захлебтав води. «Молодець!» – похвалив його господар. «Давай спати!» Ліг, хотів заснути, а чує знову шурхіт. І знову вімкнув лампу. А їжачок вхопив яблуко, де розсипався мішок, і тягне у свою хатинку. Підбіжить до мішка, начепить яблуко і до схованки. Ось так, малята, жив наш їжачок у господарі. То чаю нап'ється, то молочка, то булочку з'їсть. Ось така, малята, казочка. Намалюйте нам фрагменти цієї казочки, звичайно, малюйте фарбами або хоча фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші малюнки ми обов'язково покажемо під час нашого ефіру. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронні адреси, які вказані в кінці нашої передачі. А переможець що дістане, Оленко? А переможець отримає призики і сюрпризики. Це книжечка. І, звичайно, ще книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. А той, хто потрапить до нас на передачу, отримає ще й невеличкий подарунок. Людмила Іванівна, а тут в книжці є й підказка для юних художників. Покажіть, будь ласка. Є, і ось, малята, подивіться, як легко можна намалювати нашого їжачка. Спочатку малюєте овал, потім мордочку, потім лапки дві, потім очко, домальовуєте ще лапки і колючки, і вас вийде справжній їжачок. А ще, малята, їжачка дуже легко зліпити з пластиліну. Ось теж тут намальовано, як можна ліпити їжачка. Бачите, теж зліпили овал,
потім видовжили мордочку. І замість голок що можна, Оленко, зробити? А можна замість голок вставити в спинку їжачку маленькі сірнички. Ось подивіться ми з Оленкою, якого гарного виліпили їжачка. Який симпатичний, правда ж? Дуже симпатичний. А зараз що будемо переглядати? Малята, а зараз ми з вами будемо дивитися мультфільм. Малята подивилися мультфільм і нагадаємо домашнє завдання, яку ми сьогодні казочку читали нашим телеглядачам. Казочка називається «Їжак». Написав її Михаїл Пришвін. Правильно, молодець, Оленко, намалюйте нам фрагменти цієї казочки. Переможець дістане призик-сюрпризик. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tisa1.tv. Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів! На добраніч, малята!